5 бронежилетів вручили закарпатським піротехнікам. Підрозділ аварійно-рятувального загону спецпризначення двічі на тиждень виїздить на виклики. Здебільшого знешкоджують снаряди, міни чи гранати часів світових війн. На протязі багатьох років не було можливості нормально екіпірувати піротехнічну групу. Значить, ми знайшли таку можливість і зараз закупили нові бронежилети 5-го ступеня захисту, значить, щоб ми були спокійні. За 7 місяців піротехніки вже знешкодили більше 1000 вибухонебезпечних предметів. Минулоріч – менше 300. Цього року ми замітили тенденцію таку, що люди почали частіше звертатися, не ховати дані боєприпаси, не використовувати, не розбирати їх, а повідомляти нашу службу про небезпечну знахідку. Міни, гранати та навіть бомби закарпатці знаходять у власних городах. Осередком небезпечних знахідок є і військовий оборонний комплекс часів Другої світової війни – лінія Арпада. Найбільш частіше ми знаходимо мінометні міни такого зразку. Найбільше ми їх знайшли в селищі міського типу в Ясінях. Ми їх тоді знайшли 536 кількість. Буквально на розташуванням десь 3 метри квадратних. У місцевій службі надзвичайних ситуацій не виключають можливості, що наших піротехніків відправлять на схід країни. Там доведеться знешкоджувати небезпечні залишки вже нинішнього військового конфлікту.